Ближче до вечора у місті Радивилі на центральній площі організували цікавий фільмопоказ. Докладніше у сюжеті. У Радивилівській громаді для найменших її жителів «Просто неба» відбувся перегляд магічного мультфільму «Енканто». Малеча разом з батьками, молодь мала змогу переглянути мультфільм про дівчинку, яка народилася у магічній сім'ї. Цікавим фактом є те, що головна героїня мультфільму не володіє жодними магічними здібностями. Події розвиваються у містечку під назвою Енканто. Протягом цього часу глядачі поспілкувалися, провели з користю час на свіжому повітрі, отримали цікаву інформацію про чудовий мультфільм та позитивні емоції, поринули у світ магії та краси. Та знов собі нагадую, я й тебе, одна з фамілії Мадрига, шальмине, а в житті головне. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди онлайн».